Забезпечення економічного, екологічного та соціального аспектів ведення лісового господарства – основні принципи міжнародного сертифікату FSC. Про їх видачу та підтвердження дії говорять за круглим столом. Але отримати документ не так вже й легко. Для кожного із лісгоспів вимоги його отримання різні. Якщо під час аудиту його головні аспекти не виконуються, є можливість його відтермінувати. На усунення неосновних лісові підприємства мають рік. В одному лісовому господарстві не виконується вимога щодо спорядження працівників, в іншому – щодо трилювання по потоках, ще в іншому – щодо роботи з місцевим населенням. І любе з цих невідповідностей може бути висловлене як основне, коли воно принципово впливає на роботу підприємства. Компанія, яка надає ці сертифікати, контролює і процес незаконної рубки дерев. Шляхом моніторингу статистики правоохоронних органів та на самому підприємстві. Але таку інформацію мають підтвердити щонайменше два джерела. За словами очільника лісового господарства Закарпаття Валерія Мурги, відомство виділяє і свої основні фактори ведення лісового господарства. У переліку питань є і оновлення парку на природозберігаючі технології, і залучення громад до управління, або, скажімо, не тільки до управління, а, можливо, десь до ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Більш широко розпочали залучати громадськість до нашої роботи. Багато аспектів, таких як питання будівництва лісових доріг. За круглим столом обговорюють і виконану роботу та плани на 2018 рік. Зокрема, і пункти виконання зобов'язань підписаного торік меморандуму між підприємствами та деревообробними компаніями. Із 20 пунктів, якого тільки Рахівському лісгоспу доводилося 4 допрацьовувати. Загалом через транспортні недоліки. Якщо є, наприклад, старі трактори на гусеничному ходу, то вони при повному зносі списуються з обліку, переходиться на колісне трилювання. Трилювання колісними трилюваннями тракторами. І в цьому році вже впроваджено в нас на підприємстві повітряну трилювальну установку, значить МОЗ-300 словенського виробництва, яка дозволяє нам виконувати роботи якраз в цих питаннях екологічного забезпечення. Відомо, що на Закарпатті майже всі лісгоспи мають сертифікати FSC. Однак будь-яке з порушень вимог може призвести до зупинки дії сертифікату. Щоб поновити, потрібно привести все до ладу за відведений на те час. Або ж лісове господарство ризикує втратити його повністю.